А от перший та єдиний на сьогодні на теренах СНД лауреат американської премії Independent Music Awards. Та ще й у двох номінаціях зазвичай відвідує не столицю, а саме наш Дніпропетровськ. Роман Мірошниченко народився у Дніпродзержинську, вчився у Дніпропетровську, зараз він живе у Москві. А технікою гри на гітарі вражає сьогодні гурманів по всьому світу. Якщо дозволяє гастрольний графік, Роман завжди старається потрапити у Дніпропетровськ на день його народження. Цього разу в обмін на своє мистецтво віртуоз отримав з рук міського голови медаль за заслуги перед містом Дніпропетровськом. Але приїжджав, звісно, не за цією нагородою. Музикант, композитор і продюсер, єдиний в СНД офіційний артист 6 світових компаній, лауреат, номінант і переможець багатьох фестивалів і конкурсів, прототип головного персонажа одного з романів Дмитра Миропольського, учасник модних показів світських заходів і запеклий борець з фонограмою. У рідному місті він отримав, як то кажуть, по повній. Візит до Дніпропетровська Роман Мірошниченко розпочав у п'ятницю 13-го. Взяв участь у телеефірі на 9-му каналі і дав майстер-клас у музичному магазині «Індіго». Це вже традиція і своєрідний знак якості і для «Індіго», і для Романа. Сьогодні я би хотів більш такий інтерактивний, що ли, провести майстер-клас, побільше поіграти музики і побольше услышать от вас вопросы. Меньше слов, больше дела. Композиция называется PSP. Мы ее играли в ходе туров с Лэри Кориевым. Это великий гитарист, величайший гитарист. У меня всегда была мечта ее играть. Майстер-клас Романа Мірошниченка – це завжди щось середнє між камерним концертом і творчим звітом. Залежно від аудиторії, гітарист більше або менше вдається в технічні подробиці та якості брендів, з якими він співпрацює. Але такі зустрічі – це завжди багато музики та супутні історії. Адже кожна мелодія має не тільки легенду створення, а й протягом власного концертного життя отримує особисту біографію. Наприклад, «Літня ніч у Гагрі» – композиція з нового альбому Романа «Surreal» – якось опинилася у центрі скандалу. Один із моїх номерів, він робиться з допомогою лупера. Я записую кілька партій гітарного акомпанемента, з допомогою синтезатора партію бас-гітар і нечто таке перкусіонообразне. І от в очередной раз этот номер я исполнял на сцене Московской консерватории. Играл я там первый или второй раз, не помню, и мой партнер по тому концерту, пианист известный Данил Крамер, он мне накануне все время повторял, это очень престижная сцена в мире классической музыки и так далее. Ну, в общем, мы пришли играть. И я сыграл этот номер, полный зал, все было отлично, овации. На следующий день нам организация, администрация этого концертного зала переслали жалобу от одного из зрителей, вот, который на полном серьезе предъявил претензии вернуть ему деньги за абонемент годовой, и мотивируя тем, что вот мы дожились, у нас даже в стенах консерватории уже звучит фанера. Каково было мне это слышать, одному из борцов с фанерой. Попытаюсь сыграть. Надеюсь, жалоб не поступит. Thank you.
А вже наступного дня, 14-го, власне, у день народження міста, над музикантом буквально сльота небесні розверзлися. Роман грав під проливним дощем і слабеньким прикриттям козирка сцени. Викладався, як завжди, від душі, хоча потім і вийшов як з душу. А до Москви, крім спогадів про малу батьківщину, увіз її трофей – знак пошани і вдячності за те, що коли ми в контексті світової музичної культури чуємо ім'я Романа Мірошниченка, завжди з гордістю кажемо «наш земляк».